Добро пожаловать в селище Рибоське. Це колишня німецька колонія, яка існувала неподалік міста Катеринослав. Але зараз це просто Рибоське. Колись це була розвинута колонія, тут коптильні були і так далі. Жили німці, переважно поляки, українці, трохи росіян. Козаки були тут свій час, вони були там, вся територія своя. Була тут дуже рибальська і взагалі фішдорф, бо тут багато було риби. Коптильні оці, вони достаток приносили тим, хто тут жив. Земля тут гарна, тут рядом річка Самара. Але зараз Рибальськ, це, от бачите, оце вулиця, отак от, якщо видно, вона тільки тут освітлюється, спочатку. А далі світла немає. Оце світло закінчується, тут біля дороги, і тут далі, біля дороги там темно. Це у нас заправка така, тут у нас дірнушка. І от вулиця, трохи здалі, а от видно, машина йде. Вона слизька ця вулиця, нічого не посипається, це вже зараз трохи відтаяло, але такі от, видно, остатки рілі цієї снігольодовикового періоду. Це там трохи далі машина йде. Ну що, це така не одна вулиця, у нас усі такі вулиці, на освітленні майже. Я ще раз повторюю для місцевої влади міста Дніпра. Оце отакі от вулиці у Рибальську. Світла немає. Ой, і я зараз ще гепнуся тут. Ну, я сподіваюся, мене Бог збереже. Оце, дивіться, отака от вулиця. Це центральна вулиця. Одна з центральних вулиць. Що ж казати про інші вулиці? Що там десь далеко є трохи світла. Там це люди в основному сьогодні проводять. Це от, бачите, слизько і видно. Поїхала і далі стало темно. Ну, підемо, якщо ви не боїтеся, зі мною погуляємося по Рибальському. Я взагалі-то люблю це селище, яке я називаю містом. Маленьким містом. Оце останнє світло. Побачення. Я сподіваюся, ми ще побачимося, що нас тут ніхто з нами нічого не зробить. На цій вулиці. Ну, в общем, от таким от етапом я йду. Отакі от у нас вулиці. Ще раз вертаємося до тої точки світла, яка у нас просто прощаємося з нею. Такі от у нас реалії життя.